Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – Марина Данів, лікар-отоларинголог. Будемо говорити про поширені захворювання, про лікування, про профілактику. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийняли наше запрошення. Розкажіть, будь ласка, які зараз типові захворювання, от ви як спеціаліст, сезонні, можливо, якісь є? На жаль, попри пандемію коронавірусу, сезонні риновірусні захворювання ніхто не відміняв. Маємо зараз велику кількість захворювань вуха, горла, носа, риновірусних інфекцій. І мали ми з другої половини лютого, зараз до початку березня, і поширення грипу типу Б. Пік от захворювання у вас припадає, напевно, все ж таки на зимовий період. Взагалі сезонні риновірусні інфекції мають от такі от поширення з другої половини жовтня і до першої половини травня місяця. Як правило, є дві хвилі. Перша хвиля йде перед новорічна, як то кажуть, друга кінець грудня, початок січня. І другу хвилю ми сезонно завжди відмічаємо от кінець лютого, березень місяць. Власне, то, що ми маємо зараз на сьогоднішній час. Якщо говорити от про проблеми слуху, чому вони виникають, як це діагностується і що може бути, якщо не лікувати взагалі? Проблеми слуху – це взагалі така надзвичайно широка, велика, поширена проблема, на яку ми тривалий час не зважаємо. Ми вважаємо, що це все вікові зміни, але, направду казати, воно потребує більшої нашої уваги. До речі, попри коронавірусну інфекцію, в кінці жовтня минулого року були перші нотатки про те, що коронавірусна інфекція також впливає на слух. І було ряд публікацій про те, що після перенесеного ковіду люди можуть мати незворотні втрати слуху, тобто розвиток гострої нейросенсорної приглухуватості. Попри зміну слуху, пацієнти мають дуже виражений шум у вухах. Шум у вухах – це таке тривожне узагальнене поняття, і воно має такий свій медичний термін – тінітус. Тінітус у пацієнтів з коронавірусною інфекцією є надто поширеним. І взагалі пацієнти із зниженням слуху жаліються на шум у вухах. Ну, щоб так трошки розкласти по поличкам, шум у вухах взагалі розділяється на суб'єктивний і об'єктивний. Об'єктивний – це той, що чує та людина, яка є поряд вас, іноді він спричинений судинними змінами. І суб'єктивний – це той, який чуєте, власне, ви. Щоб так собі віддиференціювати, який він може бути високочастотний і низькочастотний. Високочастотний завжди пов'язаний з ураженням слухового апарату, з ураженням нашого завиткового органу. А низькочастотний, як правило, це шум провідності, це шум пов'язаний з ураженням зовнішнього або середнього вуха. І дуже часто є наслідком захворювань хребта, судинної патології, наслідком тиску високого і ряду інших патологій. Взагалі, що стосується зниження слуху, ВООЗ визнало 2020 рік роком акценту уваги на зміни слуху, на розвиток нейросенсорної приглухуватості. Взагалі, люди після 45 років мають тенденцію до зниження слуху. Це є фізіологічне поняття, фізіологічний процес, називається він пресбіокузис, він проходить паралельно із зниженням зору. Тобто, з віком всі органи чуття наші трошки сповільнюють свою роботу. Але іноді вони мають більш прогресуюче зниження, ніж мало би бути згідно віку. І тоді пацієнт, людина, яка має ці симптоми, починає комплексувати в зовнішньому середовищі. Що стосується дітей, діти втрачають інформацію в школі, не можуть повноцінно навчатися. Тобто це є дуже велика проблема і на неї варто звертати увагу. В першу чергу, якщо пацієнт помічає в себе зниження слуху, треба звернутися до лікаря-отоларинголога. Визначається, який це є шум і що з ним далі робити. Дуже часто треба проходити додаткові методи обстеження, такі як консультації у сурдолога, аудіометричне обстеження. Це спеціальні методи обстеження, які визначають рівень втрати слуху, степінь втрати слуху і більш-менш наводять нас на причину, яка призвела до цього стану. Що можете сказати от про тенденцію? Наскільки часто люди все ж таки попереджують хворобу, а не лікують її? Наскільки вчасно звертаються за допомогою там, діагностики, можливо, консультації і так далі? Чи хотілося б, щоб вони більше це робили? Як показує досвід, звернення завжди вже є
Коли є проблема, напевно. Коли вже є, коли проблема вже стоїть гостро, не просто коли вона виникла, коли вона стоїть зросло, гостро. Пацієнт не може спілкуватися, от приходять і говорять: "Я не можу користуватися телефоном, я не можу чути шум машин, коли переходжу дорогу". Тобто це є вже і стан, який приводить і до різних причин, які можуть загрозувати життю. От якщо говорити про причини погіршення слуху, то що це є? І в якому віці от в середньому? В середньому це є вік після 45 років. А серед основних причин це є захворювання, судинні захворювання головного мозку, це є перенесені травми голови, це є цукровий діабет, це є гіпертонічна хвороба, перенесені важкі інфекції, наприклад, грип, тяжкі інтоксикаційні синдроми, менінгіти можуть привести до розвитку нейросенсорної приглухуватості. Що стосується дитячого віку, то тут домінують більше вроджені проблеми, вроджені синдроми. І для молоді дуже актуальна є проблема – це носіння слухових гарнітурів, наушники, якими користуються часто в побуті і часто не дотримуючись гігієни, яка повинна бути при використанні даних засобів. І слуховий апарат, ну так умовно можна сказати, він привчає себе до сприйняття звуків на більш високій гучності. І тоді, коли вже ми говоримо на розмовній мові, вухо не чує, не дочуває, створюється ефект недочування. А в яких випадках от необхідно звертатися до отоларинголога? Знаємо, от, до прикладу, до стоматолога двічі на рік, профілактика, все ж таки щось поговорити, прийти, побачити. Чи є от рекомендації якісь у вашій професії? Звичайно, що є. В першу чергу вони стосуються тих пацієнтів, які мають хронічні захворювання лор-органів, хронічні гайморити, отити, ларингіти. Всі вони мають свою періодичність і частоту звернень, але такої цілеспрямованої залежності, от там, що раз в рік відвідувати, тільки тоді ситуативно, тоді, коли є про то необхідність, за виключенням тих випадків, коли у вас є якась хронічна проблема. А наступне питання у мене до вас. От як часто люди займаються самолікуванням і чи є це проблемою для лікарів? Звичайно, це є велика проблема як для лікарів, так і для того пацієнта, який займається самолікуванням. Адже в першу чергу ми не маємо можливості попередити розвиток ускладнень, якщо пацієнт звертається невчасно. І часто це стосується таких проблем, як біль, вушний біль, виділення з вух. Дуже часто і батьки нехтують цим симптомом захворювання у дітей, використовуючи різні домашні засоби, які, на жаль, приводять тільки до більш ускладненого варіанту перебігу захворювання. Використання різних фітоворонок, які, в принципі, не є рекомендованими, і жодного разу ще не бачила, щоб дійсно цей засіб пацієнт, коли використав, було покращення стану. Тобто, власне, вушний біль і виділення з вуха ніколи не можна ігнорувати. Це є причина до термінового звернення до лікаря-спеціаліста. Щодо ускладнень, то якими вони можуть бути? Що стосується вуха? Так. Ускладнення дуже загрозливі, можуть розвиватися такі ускладнення, як внутрішньочерепні ускладнення. Це є менінгіт, абсцеси мозку, і вже відповідно ці стани можуть приводити до загрози життю. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, трохи про діагностику саме щодо порушень слуху. Діагностика порушення слуху. В першу чергу це є звернення до лікаря-отоларинголога. На прийомі проводиться отоскопія, огляд вуха, барабанної перетинки. І проводиться такий метод обстеження, як акуметрія. Перевіряємо шепітну мову. В нормі, в дорослої здорової людини, шепітна мова має бути більше 5 метрів. І вже зразу ми можемо диференціювати, є тут порушення слуху чи немає. На звичайному прийомі ми ще використовуємо такі методи, як акуметрія, це використання камертонів, які нам дуже допомагають. І більш вже спеціалізоване дослідження слуху – це є використання аудіометрії і тимпанограми. І вже в залежності від результатів того обстеження ми бачимо, які ще необхідні обстеження даному пацієнту. А якщо перейти от від слуху до нюху, і знову ж таки повернемося трохи до теми коронавірусу, як це все відбувається? Втрата нюху, повернення, чи скільки воно взагалі може тривати? Чи варто людям боятися цих симптомів? Взагалі втрата нюху і смаку для коронавірусної інфекції є один із основних 4 симптомів, які наводять на думку, що власне у пацієнта розвивається дане захворювання. Втрата нюху взагалі такий
Цікавий симптом заставляє дуже багато пацієнтів відчувати стрес, тривогу, тому що людина не відчуває звичайних для неї речей. Втрата нюху взагалі при ковідному захворюванні пов'язана з ураженням, власне, вірусом клітин, які підтримують нейросенсорний епітелій у зоні нюхового аналізатора. І дуже часто ці зміни є тривалими, і вже навіть є повідомлення, що в деяких пацієнтів ці зміни приводять до незворотніх наслідків. Що є цікавим, те, що от пацієнти, які мали виражене зниження нюху та смаку під час самого ковіду, через 3-4 місяці повертаються з симптомом таким, як паросмія. Тобто вони мають змінений нюх. Деякі говорять, що їх постійно переповнює якесь відчуття чогось стороннього в носі, відчуття газу, диму, смаженої цибулі для багатьох характерно. І це є дуже неприємно для пацієнта. От це те, що з наших буденних речей заводить нас в стан такого шоку, стресу. Ми не розуміємо, що з нами відбувається. Ми насправді знаємо, як ця речовина, як ця річ, як цей предмет має пахнути, а ми не можемо його відчути насправді. Але все ж таки в більшості відсотків випадків нюх і смак повертаються. І це є досить оптимістично. І всім раджу не панікувати з цього приводу, просто вчасно звертатися до лікаря. Чи є ще якісь хвороби, стало мені цікаво, де аналогічні симптоми є? Звичайно. І тоді, коли дуже багато було звернень, взагалі пішла акцентуація на нюх і смак у пацієнтів, коли симптомом ковіду визнали якраз зміну нюху та смаку, і всі пацієнти відчували, нюхали, пробували, пов'язували зниження нюху, власне, з коронавірусною інфекцією. І навіть в протокол лікування риносинуситу, протокол обстеження та лікування риносинуситу у 2020 році було внесено такий симптом, як зміна нюху до 10 днів. Тобто, взагалі, зміна нюху характерна для всіх риновірусних інфекцій. Там, де є набряк в носі, може бути зниження нюху. Але для коронавірусної інфекції вона має трошки інакший патомеханізм, і в зв'язку з тим вона є довшою і приводить до інакших змін. Дякую вам. І ще наостанок, якщо можна, кілька порад для того, аби не допустити якихось лор-захворювань або попередити все ж таки ускладнення. В першу чергу це є правильне ставлення до себе. Треба відчувати свій організм, треба знати, як ви маєте реагувати на те чи інше захворювання. Не займатися самолікуванням і часто звертатися до спеціалістів. Дякую вам. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в нас був лікар-отоларинголог Марина Дані в гостях. Нашу розмову шукайте в соцмережах. Бувайте!